ще в листопаді 2019 року я виставляла петицію електронну, яку за 2 дні підписала надзвичайно велика кількість людей, що показало той факт, що людей це цікавить і людям це не байдуже. Відповідно, після того, коли петиція набрала відповідну кількість голосів, вона пішла на розгляд в міську раду. І вже з того часу, оце по сьогодні, ми тримали руку на пульсі, намагалися співпрацювати і знайти якийсь альтернативний варіант, який би задовольнив 3 сторони – приватні заклади, управління освіти і міську раду. Дане рішення дозволяє не тільки вибір садка, а ще він дозволяє для батьків зменшене фінансове навантаження. Адже оця частинка, яка буде повертатися, вона відніметься від загальної вартості, і батькам треба буде платити значно менше.